Повертаємось до теми безбар'єрності, яку піднімали минулого тижня. Нагадаємо, коростенець Костянтин, який пересувається за допомогою спеціального транспорту, мав інцидент у державній установі, де через неправильний пандус був змушений просити сторонніх людей допомогти заїхати в приміщення. В результаті ледь не впав та пошкодив візок. Тому я кажу, що це небезпечний пандус. Випадок не одиничний. У ЗМІ неодноразово піднімали цю тему, пробували підкорити коростенські пандуси, спілкувались з містянами. Наприклад, цю жінку зустріли влітку, коростенку обслуговували на вулиці. То другий поверх, нема доступу, так як одежу, наприклад, десь купити. Оце так прошу, щоб спускалися продавці, що я хочу, розмір говорю, так спускається, розумієте? А сама, щоб все це подивитися. У нашому місті є орган під назвою Рада безбар'єрності, яку створили у квітні 2024 року. До цього був комітет доступності. Голова ради – заступник міського голови Олександр Синицький. А от незмінний секретар, який вже більше 10 років у цій сфері – Андрій Єфимович, до якого ми звернулись, аби дізнатись більше про діяльність Ради безбар'єрності. Наприклад, чи можуть до вас звернутись люди з інвалідністю, ті, наприклад, хто пересувається за допомогою візка і поскаржити, що десь немає пандусу, і щоб ви допомогли, посприяли в тому, аби він з'явився. Дивіться, наш комітет, так, надходять до нас постійно якби такі скарги, ми їх розглядаємо, намагаємося допомогти у вирішенні, але основна проблема в тому, що на сьогодні, станом на сьогодні, якби таких, скажімо, повноважень у, ні в міської ради, ні в комітету немає, щоб, от, наприклад, є в нас скарга там по аптеці там, або по магазину, що пандус є, або він неправильно зроблений, або його немає. І насправді комітет може запросити, наприклад, власника цієї аптеки або магазину на засідання і попросити його вирішити це питання. От насправді ми можемо поїхати проінспектувати цей об'єкт, якби. А от якісь методи адміністративні чи змусити, сьогодні, на жаль, ці функції не передані. На сьогодні вплинути, скажімо так, якимись адміністративними методами можливості немає, на жаль. Рада безбар'єрності не має повноважень прямого впливу на заклади та установи, тому робить це опосередковано. Все, що ми можемо сподіватися сьогодні, це просити. Суспільний розголос, звичайно, це дуже допомагає, що ось власник такого бізнесу не є доступним. І сьогодні це єдині методи ефективні, які сьогодні доступні громаді. Це суспільний розголос і це інформаційно-роз'яснена робота. Якщо говорити про бізнес, то підприємці мають самі бути зацікавленими у тому, аби всі категорії громадян могли стати їхніми клієнтами. Позитивні приклади є. Це супермаркети, торговельний центр, банк, окремі магазини. До речі, до Ради безбар'єрності можна звернутися з проханням про консультації, адже до складу Ради входять люди з інвалідністю. Можна написати офіційний лист на ім'я керівника нашої Ради безбар'єрності, це заступник міського голови Синицький Олександр Петрович, з проханням, що от ми хочемо проінспектувати там або ще щось перевірити. І ми візьмемо наших громадських представників громадських організацій, які радо, бо це в їх інтересах, радо допоможемо тим, тому бізнесу, який захоче. Не пандусом єдиним. Деякі установи, які є важкодоступними для людей з інвалідністю, встановлюють кнопки виклику персоналу, але навіть це не завжди роблять правильно. Кнопка виклику робітника розташована дуже високо. Людина, яка пересувається на візку, не зможе сюди дістатись. Потрібно когось просити. Вже кнопки виклику, так, це встановлюється, але це вже, розумієте, це трохи архаїзм вже. Це вже пережиток, якби, і ми намагаємося відійти від цього. Тобто кнопки виклику, це, можливо, як тимчасове якесь рішення, таке дуже тимчасове, але вони не можуть бути на постійній основі. Заряди не можна встановлювати, так, це знов-таки рішення не дешеве, знов-таки встановлюється, можемо побачити по місту. У нас встановлюється, наприклад, там, де пандус неможливо встановити архітектурно, встановлюють підйомники електричні, але вони, знов-таки, не дешеві, не кожен може собі бізнес дозволити це. От кнопки виклику, як тимчасове рішення, так, як постійне, однозначно ні. Гарна новина. У вересні в Коростені відновило роботу соціальне таксі. Це автомобіль комунальної установи «Територіальний центр соціального обслуговування». Безкоштовне таксі для містян, які пересуваються за допомогою
допомогою візків. Аби їм скористатись, бажано записатись за день. Наприклад, на інвалідному візку людина, якому потрібно там здати документи кудись, ЦНАП, ще досі, вона замовляє через територіальний центр соціального обслуговування у нас, Шишук Ігор Якович очолює, замовляє оце таксі. І станом сьогодні воно вже працює, вже є водій і можна вже користуватись людям з інвалідністю цим соціальним таксі. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 17. Номера телефонів ви бачите на екрані. Стаціонарний 5-82-33, мобільний 097-749-98-55. Причиною цьому, що останні роки вже стали більше звертати увагу на безбар'єрність, це, на жаль, це стала війна, я змушений констатувати, тому що війна трошки змінила свідомість наших людей. І сьогодні всі ми бачимо, повертаються з фронту наші воїни, повертаються внутрішньо переміщені особи, на нас переміщуються, наприклад, люди без нічого, в тому числі, які втратили не тільки своє, скажімо так, майно, а й здоров'я втратили. І оце вся ця ситуація військова, вона трошки змінила свідомість людей, відношення до людей з інвалідністю. До проблеми маломобільних громадян ми повернемось скоро, адже окрім Ради безбар'єрності, в місті є і інші органи, наприклад, відділ архітектури Коростенської міської ради. До нього ми звернемось за коментарем незабаром.